Через резонанс викликаний ДТП 15 червня у Бозівському парку працівники відділу безпеки дорожнього руху разом із представниками департаменту міського господарства та комунального підприємства КШЕП провели обстеження Слов'янської набережної та безпосередньо ділянки дороги. Там встановлені відповідні дорожні знаки. Слов'янська набережна з обох сторін встановлені дорожні знаки обмеження швидкості 40. Там, де була дорожньо-трасна пригода, встановлені знаки напрямок крутого повороту, тобто небезпечний поворот. На самому місці транспортної пригоди є розширення проїзної частини порядка 10 метрів 60. Це враховано радіус заокруглення. Під час обстеження було виявлено явно, що на даній вулиці відсутність дорожньої розмітки. По інформації департаменту міського господарства проводиться відповідний тендер, щоб провести нанесення дорожньої розмітки в цілому по місту Ужгород. Також було зауважено на необхідності обрізки дерев біля небезпечного відрізку і встановлення додаткових обмежувальних дорожніх знаків. Рішення про усунення недоліків мають прийняти на комісії з питань безпеки дорожнього руху. Нагадаємо, 15 червня близько 19 години 21-річна мешканка Сваляви Яна Костраба, яка перебувала за кермом автомобіля Porsche Cayenne поблизу Бозівського парку, вилетіла на зустрічну смугу і протаранила Ford Focus. В результаті ДТП водій Форда отримав численні травми. Як з'ясувалося, винуватиця аварії перебувала за кермом без відповідних документів. Під час засідання суду стало відомо, що вона тричі провалила екзамен з отримання водійських прав. Ужгородський міськрайонний суд ухвалив рішення про тримання дівчини під вартою у СІЗО до 13 серпня без можливості внесення застави. Короче, статтями 177, 178, 182, 183, 186, 193, 194, 196, 197, 309, 392, 395 КПК України ухвалив клопотання задовольнити окремої підозрюваної вчинення кримінального правопорушення, передбачено 4.2 статті 286 Кримінального кодексу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Наразі триває розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили потерпілому тяжкі тілесні ушкодження. Також призначено низку експертиз, а тим часом до відповідальності можуть притягнути і власника транспортного засобу, який і досі не з'явився у поліцію для дачі показань. За фактом допуску до керування 21-річної мешканки міста Свалява, яка до керування транспортним засобом Porsche Cayenne, за участі якого сталося резонансне ДТП на Слов'янській набережній місті Ужгороді, зареєстровано окреме кримінальне провадження. Наразі встановлено, що дівчина не має права на керування транспортними засобами. Власник вказаного автомобіля Porsche Cayenne зараз викликається правоохоронцями для дачі свідчень, показів. Правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за статтею 287 Кримінального кодексу України – це допуск до керування транспортним засобом особи, яка не має права на керування власним автомобілем. Санкція статті передбачає ряд покарань – це і штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це і виправні роботи до 2 років, обмеження волі до 5 років і найтяжче покарання – це позбавлення волі строком до 5 років. Постраждалий Олександр Костюк переніс операцію, перебуває у стабільному, але важкому стані. Дружина Олександра Юлія на своїй сторінці у Фейсбук написала, що не потребує матеріальної чи будь-якої іншої допомоги від сторони обвинуваченої.